Студентський веломарафон «Спудею» у такий спосіб відзначили 67-му річницю з часу заснування Івано-Франківського медичного університету. Його провели студенти цієї «Альма-Матер» спільно із представниками Європейської медичної студентської асоціації. Майже півсотні велосипедистів курсували вулицями в середмістя. Рухаючись попри медичні заклади, закликали медпрацівників пересісти на двоколісники і долучитися до активного способу життя. Особисто я щодня добираюся на пари велосипедом, так само, як і більшість наших студентів. А медичні працівники, вони завжди пропагували здоровий спосіб життя. І таким чином, чим більше лікарів буде на велосипедах, тим більше людей захоче також сісти на велосипеди. На передпліччі учасників акції були білі пов'язки. Вони символізували медичні халати. Така стрічка вказувала на приналежність до медакадемії. Студенти охоче погодилися взяти участь в акції, адже вони, як майбутні медики, зобов'язані заохочувати людей до здорового способу життя. Я вирішила взяти участь, бо це справді цікаво. Нові враження, побачити нових людей, поспілкуватися, поділитися потім враженнями після цього марафону. Самі медпрацівники не пересядуть на велосипеди, тому що потрібно, якщо швидка допомога, то вона має мати з собою обладнання. Це чисто заради того, аби краще себе почувати, аби відчувати себе в тонусі, профілактика навіть тих же серцево-судинних хворіб. Запрошуємо всіх. Не тільки медичний, а всі вузи, всіх студентів переходити на велосипеди. Це здорово, і це є по-європейськи, і це є, це найкращий спосіб пересування, найшвидший спосіб пересування. За кермом двоколісника проректор з наукової роботи медуніверситету Ігор Вакалюк. Як фахівець, переконаний, їзда на велосипеді позитивно впливає на здоров'я. Я себе завжди вважаю молодим, тому мало треба підтримувати. І мені дуже сподобалася реклама нашої сьогоднішньої акції, що будь модним, стильним і здоровим. Це дуже важливо. Кожна людина повинна берегти своє життя. Колись знаменита меценатка Марія Тереза сказала: «Життя за життя, боріться за нього». І в першу чергу кожна людина має боротися за своє життя. Студентський велопробіг завершився майстер-класом із серцево-легеневої реанімації. Проводити подібні заїзди організатори мають намір щорічно. Іларіон Іваненко, Михайло Берзень, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.